з України. Наразі новини. Для вас працює Валерія Майна і вся команда відкритого. Про головні події на цю годину – далі у випуску. Далі в ліс більше труску. Уже майже 26 тисяч родин Дніпропетровщини подали заявки на безкоштовні дрова. Аграрний фронт КСГ «Агро». Як український бізнес протистоїть російській агресії. У метро та центрах соцзахисту у Дніпрі відкрили нові пункти незламності. Про це та інше більш детально. Замість газу опалюватимуть дровами. Цьогоріч чимало жителів Дніпропетровщини, особливо прифронтових громад, нададуть перевагу саме пічному опаленню. Кажуть, так дешевше і надійніше. Щоб допомогти територіям, що визнані зонами бойових дій, пережити зиму, уряд виділив гроші на безкоштовну сировину. Її нададуть найбільш незахищеним верствам населення. Наша область вже отримала 58 мільйонів гривень субвенції на закупівлю деревини. Розраховувати на безплатні дрова можуть мешканці 10 громад. У 6 їх вже роздають. Мешканці Широківської громади Криворіжжя вже розбирають свої дрова. Деталі у наступному сюжеті. Деревина розлітається, як гарячі пиріжки. Першими на Криворіжжі безкоштовні дрова від держави отримали жителі прифронтових населених пунктів, у тому числі і Шестерні. Півроку місцеві жили під постійними ворожими обстрілами. Росіяни були лише в кількох кілометрах. Постраждав від касетних снарядів в будинок пана Віталія. Це стояли оці бочки, оці ящики під зерна. Вони стояли отам. Оце ж так їх воно бачить, ото ящик теж стояв тут наверху, це так його скинуло. Ось бочки побиті. Оце ж воно, це ж так кришу воно трошки знесло. Пала була одна сюди, одна і дві отам, одна там, одна там. Ну там побило курей, навіно. Навіно, один петух, навіть штук 8 курей, і кішечку було вбило. Господарі розповідають, будинок опалюють за допомогою твердопаливного котла. Частину сировини вже заготовили самі, частину надала держава. На зиму їм потрібно понад 5 кубів дров. Тут ми в дворі випиляли, та дерева ця була, акація у нас, грушина. Ми ось перепиляли перед цей і отримали від держави допомогу. Тепер чоловік його перепиляє. Свій куб дров від держави отримала й пані Зоя. Каже, на місяць вистачить. Жінка має і газове, і пічне опалення. Але цієї зими буде грітися дровами, бо газ для неї дорогий. Ой, багато. У мене виходило з економії. 400 кубов, 450 – це з економії. Я поставила новий котел, що я можу регулювати. Коли своє є, і не так страшно. В Андрія Клименко четверо дітей. Каже, з роботою зараз не густо. Тож допомога безкоштовними дровами від держави доречна. Це куча хватить на місяць, на півтора десь. Ну, вона по вартості зараз десь 1000-2, може менше теж. А щоб мені газом отопитися, 1000-4 треба мінімум. У Широківській громаді на безкоштовну деревину місцеві подали 1800 заявок. Загалом з двох лісниць Житомирщини мають доправити майже 4 тисячі кубометрів сосни. Роздали ми вже порядка 500 кубов. Ну, справа в тому, що откуда ми возимо на Житомирщині, там теж відключають світло. І є проблеми із погрузкою. За державні кошти закупили дрова. А розгрузка, доставка сюди в Широку і від Криворізької залізниці – це наші бюджетні кошти. У Криворізькій районній військовій адміністрації кажуть, у прифронтових селах осколками російських снарядів посічений практично кожен кілометр повітряного газопроводу. Найбільше постраждали Зеленодольська, Широківська та Карпівська громади. Тож взимку газове опалення там може бути ненадійним. Інфраструктура газова та електропостачання найбільше пошкоджені. Вона в такому критичному стані, в робочому, але напруження на цю систему дуже велике. Її повесні після закінчення опалювального сезону буде капітально відремонтовуватись, тому що майже кожен кілометр воздушного газопроводу побитий осколками, посічений. На безкоштовні дрова мають право люди з інвалідністю, багатодітні родини, сім'ї загиблих захисників, українці, житло яких пошкодили окупанти, літні люди та переселенці. В нашій області на допомогу від держави, окрім Криворіжжя, можуть розраховувати жителі ще 8 громад Нікопольського та Синельниківського району.
районів. Щоб отримати деревину, слід звернутися до місцевої влади і подати письмову заяву. На Дніпропетровщині це вже зробили майже 26 тисяч родин. Альона Вєтрова, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий». Повертають знов у стрій. У Дніпрі відновлюють дві школи Лівобережжя. Навчальні заклади постраждали під час російського ракетного удару в листопаді. Вибухова хвиля пошкодила з півсотні вікон у кожній зі шкіл. Більшість розбиті вщент. Найбільше постраждали старі вікна. Зачепило кабінети, шкільні лабораторії, спортзали. Всі пошкоджені вікна спочатку затягнули плівкою, частину шибок уже замінили. Повністю закінчити ремонт в одній зі шкіл планують у січні-лютому, у другій планують впорати до нового року. Під час ракетної атаки ніхто не постраждав. Учителі, технічний персонал перебували в укриттях, а учні вже кілька місяців навчаються дистанційно. Ось ці вікна, які відчинялися, вони лишилися у своїх пластикових рамах, збережене скло, але вікно було просто видавлене і лежало всередині навчального кабінету. А друга частина вікон виглядає ось так, тобто тут розбиті склопакети в цілих рамах. Найбільше постраждали дві спортивні зали, тому що там вікна були доволі об'ємні, і вони були всі старі, тобто жодного нового вікна. Ну і на сьогоднішній день повністю спортивна зала одна вже замінена, і на черзі інша на першому поверсі. Я сподіваюся, що ми встигнемо до закінчення календарного року це зробити. Війна змусила мільйони українців полишити домівки та шукати іншої долі деінде. Невеличке місто в Павлоградському районі стало справжнім осередком підтримки таких людей. У Тернівці переселенець кожен сьомий. Здебільшого це люди з Луганської та Донецької областей. Мешканці та місцева влада допомагають тимчасовим гостям знайти роботу, оформити виплати та навіть влаштовують арт-терапію для дітей. Все, аби адаптувати до нового життя. Деталі у наших журналістів. У мене зараз асоціація на малюнках – це українська. Мені подобаються ці кольори. Іллі 8 років. Він знає, що таке війна. Одного дня ворожий снаряд впав у кількох метрах від хлопця. Ці малюнки, вірить юний українець, допоможуть перемогти ворога. Був взрив і ударною хвилею дитину відкинуло, тому що вони були на дворі, перебирали вугілля, світла не було, потрібно було чимось топити. Ілюша лякався, дуже сильно лякався, ми дуже довго приходили в себе, він відволікається. Він не вспоминає вже, дуже багато не вспоминає. Він і вдома робить поробки і приносить сюди, передає військовим. І спішить з такими оченятами, біжить, мама, а буде хто, кому передати? Малює для захисників Ілля в молодіжному центрі Тернівки. У новому місті хлопець вже 8 місяців. За цей час жодного разу не пропустив заняття. Зараз 15% жителів Тернівки – переселенці. Всіх стараються працевлаштувати та адаптувати до нового життя. Ми з березня по листопад на території нашого міста привезли майже 200 тонн благодійної допомоги. Це і продукти харчування, в основному це і ліки, це і одяг, це і предмети гігієни. Цей складний час наша єдність – це не лише риси українського народу, а й символ нашого патріотизму і нашого бажання до перемоги. Вікторія вже вдруге втрачає свою домівку через війну. Спочатку у 2014-му у Мар'їнці, нині у Вугледарі. 24 лютого ворог вперше вдарив по місту, але того дня жінка працювала. Треба було видавати пенсію. Ми 5 днів сиділи в підвалі, потім виїхали. Люди доброзичливі, терцентри допомагають, гуманітарна допомога була. Це ціле літо і весна була кожного в місяці, по два рази в місяць ми отримували продуктові набори. Гігієну, ну, вдома на все ж краще. Вікторія разом із сім'єю призвичаюється до життя на чужині. Вдячна тернівчанам за підтримку. Вірить у перемогу і сподівається якнайскоріше повернутися додому. Лада Донець, Олексій Кікоч, Open News, телеканал «Відкритий». Другий фронт. На ньому цьогоріч тримали стрій аграрії. Вперше за роки незалежності вони орали, сіяли та жнивували під сиренами, вибухами й обстрілами. Компанія, яка всупереч війні продовжила працювати – KSG Agro. Вона поставила собі за мету забезпечити безперебійне виробництво і постачання агропродукції. Поки ЗСУ захищають нас на передовій, агрохолдинг укріплює економіку в тилу. Щоб Україна була з хлібом, з яким
якими викликами стикнулася компанія під час війни та як тримається, як вибудовує систему продовольчої безпеки та чого український бізнес очікує від держави. Про це у нашому спецрепортажі. Цей рік аграрії називають найважчим за всю незалежність України. Їм вперше довелося працювати під ворожими обстрілами. Під колеса їхніх комбайнів прилітали ракети. І з щемом у серці вони споглядали, як палають поля. Поля КСГ Агро у Криворізькому та Дніпровському районах Дніпропетровщини цьогоріч засіяли практично 15 тисяч гектарів. Це менше на 1500, ніж торік, зауважують у компанії. Гуляла земля, що межувала з Херсонщиною, з якою повсякчас і гатили окупанти. Це усе залишки від касетних шнурків. Коли відривається шнурок, вона детонірує. У КСДЖ Агро потурбувалися, аби для роботи в полі були паливо, насіння, добрива. Хоча все це в умовах війни здорожчало вдвічі. Клопоту додала й погода. За словами аграріїв, у 2022-му було обмаль вологи в ґрунті. Це позначилося на врожайності зернових. У 2022-му врожайність по підприємству 35 центнерів з гектара, це 3,5 тонни з гектара. У 2021-му 5 тонн з гектара. Тобто на 30% в цьому році отримали менше, ніж у 2021 році. Зернові КСДЖ Агро вирощує для власних потреб, аби забезпечити кормом майже 60 тисяч свиней на підприємстві під Кривим Рогом. А рапс і соняшник зазвичай реалізують на внутрішньому ринку. Цьогоріч в олійних проглянулися експортні можливості. 1800 тонн ми зібрали цієї продукції рапса, відвозили за границю, в Словакію, в Іспанію. Це був перший опит, тому що в минулі роки такої необхідності не було, тому що в Україні у нас ринок працював і нам давали, предлагали ціни. Ми використовуємо всі можливості для експорту і масла для експорту, рапс на сьогоднішній день. Це робимо все тими транспортом, це залізничний транспорт, це автомобільні перевозки. Але це дуже дорого і це неефективно, якщо ми будемо порівнювати з морськими перевозками портовими. Я значну частину свого прибутку ми фактично витрачаємо на логістику. Сьогодні собівартість врожаю зросла практично вдвічі, а збутова ціна через блокування Росією морських шляхів навпаки впала. Це створює дефіцит обігових коштів, наголошують аграрії, а значить змушує економити. Пшениця коштувала десь 8 тисяч гривень до війни, могли продати. Сьогодні вона 4,5 тисячі гривень. Тобто два рази продати може 4-4,5, а витрати в 5. Така мінусова арифметика. Попри мінусову арифметику, КСДЖ Агро реалізує заплановані до війни виробничі програми. Поки хлопці кладуть там своє життя, ми на сільськогосподарському фронті робимо свою роботу. Однак, враховуючи виклики сьогодення, плани на рік 2023 компанія коригує. Площу зернових культур скорочує, олійних нарощує, частину землі під пар. Послідуючі два роки будемо отримувати повышенный урожай культур, которые мы там будем размещать. И этим, соответственно, этим мы перекроем затраты 2023 года на содержание пара. Світова економіка виявилася чутливою до війни в Україні. Від нашої продукції залежать мільйони, тому людство має якомога скоріше об'єднати зусилля, щоб запобігти глобальній продовольчій кризі та допомогти відновити український сільськогосподарський плацдарм. Наш народ, він не... Як казати, він ніколи не любив пана, щоб хтось хазяйнував на нашій землі, тому що ми самі хазяїни. Валентина Максимович, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий». ДОТЕК запровадить кольорові графіки відключення світла у Дніпрі та області. Про це йдеться у телеграм-каналі компанії. Графіки будуть трьох категорій. Білий колір на графіку – світло є і в цей час його гарантовано. Сірий колір – гарантовано світла не буде. Світло-сірий колір на графіку свідчитиме, що відключення можливі, якщо дисбаланс в енергосистемі збільшуватиметься. У компанії просять громадян, якщо вашої адреси немає в переліку, повідомляти про це через сайт ДТЕК або телефонуючи до кол-центру. Поки неадекватні сусіди руйнують, адекватні підтримують.
В Україну прямують 45 силових трансформаторів і 50 генераторів від Азербайджану. Вартість допомоги – понад 800 тисяч доларів. Вага вантажу – більш ніж 50 тонн. У відповідь на запити України для відновлення стабільного електропостачання регіонів Азербайджан направив гуманітарну допомогу у вигляді електрообладнання, йдеться в повідомленні прес-служби МВС Республіки. У найближчі дні запланована друга партія гуманітарки від Баку. Азербайджан вже відправив Україні допомоги на 17,5 мільйонів доларів. Зігріють, пригостять гарячим чаєм та дадуть підзарядити гаджети. У Дніпрі відкрили нові пункти незламності. Вони у метро та центрах соцзахисту населення. Як працюватимуть тимчасові укриття у блекаут – дивіться далі. У Дніпрі продовжують облаштовувати пункти незламності. Один з них запрацював в управлінні метрополітену. Одночасно в пункті можуть розміститися зо два десятки людей. По-перше, зігрітися, випити гарячі напої, чаю, води, скористатися інтернетом, підзарядити телефони, гаджети, а також отримати першу домедичну допомогу. Пункти незламності запрацювали й у Дніпровській підземці. На станціях Вокзальна, Метробудівників, Металургів, Проспект Свободи, Покровська. Ми запускаємо сюди людей для того, щоб вони согрілися, підзарядили свої мобільні телефони, випили чашечку чаю, водички, використовувалися інтернетом, мобільною зв'язю, медикаментами. Пункти незламності в управлінні метрополітену та на станціях підземки працюватимуть цілодобово. Є можливість запитати двома істочниками за заживлення. В даному випадку у нас поки є електроживлення від стаціонарної мережі, ми працюємо до того моменту, якщо буде відключено. У разі відключення електроенергії кожен пункт із автономними пунктами живлення – це генератори, в даному випадку бензинові. Додатково пункти незламності облаштували за двома адресами Дніпровського міського держцентру соціального обслуговування – на лівому та правому березі міста. У разі вимкнення світла люди тут можуть не тільки зігрітися, а ще й скористатися послугами, які надають в терцентрі. Наші пункти незламності мають генератор, тому ми можемо працювати, якщо не буде світла, то ми будемо включати генератор і надавати людям допомогу. До нас приходять наші громадяни, які наші підопічні і ті, хто тут мешкає, можуть прийти до нас, зарядити телефон. У нас є пауербанки, у нас є відповідні подовжувачі, ми можемо працювати з людьми, допомагати, ми можемо надати, підігріти їжу, ми можемо зробити чай. Під час чергового відключення світла допомогу в терцентрі отримала й дніпрянка Олена. Я замерзла, а мене тут чаєм напоїли, сахарем, і маленькі крендельочки дали. Я прийшла, розказала своїй сусідці, вона така щаслива була, каже, тепер я теж з тобою буду ходити і користуватися. Скористатися послугами можна у закладах соцзахисту на вулицях Лоцманській, Тополині, Тверській, Янтарні, Панікахи, Осінній, Новоорлівській, Романа Шухевича та Іларіонівській. Крім того, пункти незламності облаштували на базі райадміністрації та 40 шкіл Дніпра. Вікторія Вахрушина, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий». Вимушені канікули. Маршрути трамваїв та тролейбусів у Дніпрі наразі не працюють. Про це нагадують у департаменті транспорту Дніпровської міськради. Якщо ви бачите на вулиці електротранспорт, це технічний рейс, який може перевозити пасажирів. Попри це, метро працює. Через такі проблеми з електротранспортом і труднощі з поїздками плазмоцентр у Дніпрі запустив акцію для донорів. Компенсація – 100 гривень за транспорт. Вона діятиме від сьогодні до 31 грудня. Виплату можна отримати на касі плазмоцентру після здачі від 450 мл плазми. Зняти готівку під час блекауту. В Україні під час вимкнення світла можна буде зняти гроші. Для цього працюватимуть чергові відділення банків. Про це йдеться на сайті Нацбанку. За повідомленням, чергові відділення будуть забезпечені необхідним обладнанням та зв'язком для безперервної роботи за відсутності світла, а також додатковим персоналом, касовою технікою, банкоматами, готівкою. Також, за інформацією Нацбанку, організують і безперебійну роботу контакт-центрів. Так, інформуватимуть клієнтів про місце розташування і графік роботи чергових відділень. Знайти їх можна на сайті Нацбанку.
Разом з тим, НБУ дозволив знімати готівку в аптеках, АЗС, касах магазинів. Для цього необхідно оплатити будь-яку покупку платіжною карткою і під час розрахунку попросити касира зняти з неї потрібну суму. Отримати можна від 500 гривень, але не більше 6 тисяч. Крім того, в Україні запрацював банкоматний роумінг. Скасовано комісію за зняття готівки власниками карток інших банків. Про це повідомив заступник голови НБУ Олексій Шабан. Тобто, можна користуватися будь-яким банкоматом, як банкоматом свого банку. Фінустанови для власників карток інших банків запровадили ліміти видачі готівки такі ж, як і для своїх клієнтів – 10-20 тисяч гривень. Ми вважаємо, цієї суми достатньо не лише, щоб задовольнити потреби, але й щоб сформувати певний запас готівки, додав Шабан. За словами заступника голови НБУ, до ініціативи долучились уже з десяток українських банків. На 12% у порівнянні з минулим тижнем зросла захворюваність на грип та коронавірус, констатують лікарі. Але панікувати не варто, бо це практично вдвічі менше, ніж у цей період 2021 року. Та й розслаблятися не треба, кажуть медики, і вкотре нагадують про елементарну профілактику – маски та гігієну рук. Якщо захворіли, сидіть вдома, не розносьте інфекцію. А щоб мінімізувати шанси захворіти, вакцинуйтеся. Щепитися наполегливо рекомендують людям із груп ризику. По-перше, це вагітні жінки, це діти від 6 місяців та люди віком 60 років і старші, це люди, які мають хронічні захворювання серцево-судинної системи, дихальної системи, нирок, цукровий діабет та інші люди з хронічними захворюваннями. Це люди, які в силу своєї професійної діяльності вони контактують з багатою кількістю інших людей. Це вчителі, це медичні працівники, це працівники сфери торгівлі. Для молодих талантів, попри війну, український бізнес продовжує підтримувати нашу молодь. Так стартував соціальний всеукраїнський проєкт «Scholarship в Україні» з видачі грантів. Це вже 9-й конкурс. Цьогоріч він проходить під девізом «Мотивація нескорених». Головна мета конкурсу – підтримка активних студентів, які націлені на розвиток та попри все здобувають освіту у вітчизняних вишах. Для участі студентам необхідно написати на конкурс аналітичну роботу за запропонованими темами. Переможці отримають грошові призи. Учасники, які посядуть перше місце, отримають по 15 тисяч гривень. Передбачені грошові винагороди і за призові місця. Грантодавачі в конкурсі – представники малого та середнього бізнесу України. Заявки на участь приймаються до 16 травня. Подробиці у соцмережах конкурсу. Зараз у нас представлено там дві теми в цьому конкурсі. І хочеться відмітити, вони завжди актуальні, ці теми, в даному випадку от по вантажоперевезенню чи по фінансово-технічному також кейсу. Хочеться відзначити, що студенти дуже заінтересовані. Ми консультуємо, телефони в нас всі працюють, якщо ні, їм емейл, ми на зв'язку завжди будемо проводити і більш детальну консультацію, те, як бачать грантонадавачі, що вони хочуть від цієї роботи. Але здебільшого ми завжди ставимо на креативність, на актуальність даних і аналітичну підґрунтя, які вони розкривають цю тему і несуть такі певні кейси. Ми працюємо з студентами, і не тільки з Дніпра, але й з Одеси, але й з Ужгорода. Ну, тобто у нас покриття, будь-який університет може подати роботу на здобування гранту. Тому я хочу сказати, що це ініціатива не тільки, скажімо, відмінників, але й тих людей, які хочуть, студентів, які хочуть стикнутися з практикою на першому, другому, п'ятому курсі, тобто написати дійсно ту роботу, яка важлива грантодавачеві.
Ворожі телеграм-канали запустили фейк про нібито падіння якості питної води в Україні. Начебто користування нею може призвести до епідемії. У Центрі протидії дезінформації наголошують, це свідома брехня Кремля, який намагається спровокувати паніку серед населення. Насправді, проведені МОЗ за 9 місяців майже 400 тисяч досліджень питної води не показали жодних відхилень від санітарних норм. Обласні центри контролю та профілактики хвороб за поточний рік не зафіксували жодного спалаху, пов'язаного зі вживанням водопровідної води, зазначили в Центрі протидії дезінформації. Тренувальна база у Дніпрі, а також майно стадіону «Дніпро-Арена» виставлені на аукціон. Про це повідомляється на порталі Open Market. Аукціон має відбутись 12 січня 2023 року о 9-й. Наразі реєстрація учасників відкрита. Уже зареєструвалися троє. Хто саме, поки невідомо. Стартова ціна лоту – 113 мільйонів 44 тисячі гривень. Гарантійний внесок – 5 мільйонів 652 тисячі 200 гривень. «Дніпро-Арена» – домашні стадіони – «Дніпро-1» та його навчально-тренувальна база. Нагадаємо, раніше на цьому стадіоні проводив домашні матчі ФК «Дніпро». Їй 26 років і вона – найстаріша кішка у світі. У Лондоні живе домашня улюблениця, яка встановила новий світовий рекорд. Книга рекордів Гіннеса офіційно назвала 26-річну Флосі найстарішою кицькою, адже її вік у перерахунку на людський – 120 років. Власниця пухнастої пані Грін називає її дивовижною. Ще кошеням разом з іншими котами Флосі мешкала поблизу лікарні. Потім їх розібрали працівники медзакладу. У першій родині пухнаста прожила 10 років, аж поки власниця не померла. Далі кицьку забрала сестра господарки. Там пухнаста прожила ще 14 років. А потім Флосі потрапила до пані Грін. Зараз киця у своєму поважному віці. Вона не чує, має проблеми із зором, але ласкава та грайлива, каже господарка рекордсменки. Вифлеємський вогонь миру вже в Україні. Словацькі скаути передали його українським пластунам на кордоні. Далі вогонь повезли Україною. 11 грудня він дістався Михайлівського Золотоверхого собору в Києві. Звідти вогонь миру залізницею доставлять в усі області. У кожному регіоні його перехоплять місцеві пластуни і поширюватимуть у громадах, передаватимуть у лікарні, сиротинці, школи. До Дніпра жар прибуде 13 грудня. Вифлеємський вогонь миру – щорічна міжнародна скаутська ініціатива напередодні Різдва. Основна церемонія передачі полум'я відбувається в Австрії, куди його привозять з Вифлеємо. У Відні всі скаути від цього вогню запалюють свої свічки та літаками розвозять у свої країни. Основна мета – поширити вогонь з місця народження Ісуса Христа до всіх, хто його потребує. Вогонь є символом доброї справи і підтримки. Цьогоріч він, як ніколи, актуальний для України. На цьому в мене все. Нехай повсякчас палає вогонь ваших сердець. Більше новин на нашому сайті, сюжети на YouTube. Ставте файники та активно поширюйте новини відкритого. Разом крокуємо до перемоги. Ми – мужня країна, Україна!